Вітаю вас. Це власний погляд про реформування правоохоронних органів як передумову асоціації з Європейським Союзом. Наступні 15 хвилин про це говоримо із народним депутатом, головою комітету з питань боротьби з організованою злочинністю та корупцією Миколою Джигою. Вітаю вас, пане Миколо. Отже, на часі всі голосно заявляють про те, що Україна на часі повинна здійснити реформу правоохоронних органів. Власне, наскільки ми наблизилися до, скажімо так, реалізації цього питання, і наскільки мені відомо, що ця реформа має відбуватися у два етапи. Наскільки Україна законодавчо готова для проведення реформи у правоохоронних органах? Доброго дня. Для того, щоб правоохоронна система була ефективна, щоб вона адекватно відповідала на ті виклики, які сьогодні є в суспільстві, а вони є небезпечні, ми бачимо за останній час, які скоюються важкі, тяжкі злочини, застосування вогнепальної зброї. Треба, щоб правоохоронна система була професійною, підготовленою і законодавчо забезпеченою. Безумовно, базою є це підготовка відповідних законів, які б могли забезпечити ефективність роботи системи. МВС – структура, яка є гарантом громадської безпеки в Україні. Структура, яка є великою часткою влади. Тут не тільки правова складова, тут і моральна складова. Тому що поведінка працівників міліції на дорогах і в спілкуванні з громадянами, вона повинна бути висококоректною, такою, що визиває у людей симпатію, скажімо, да, працівників міліції. Це дуже важливо. Тому що законність без такої поведінки, вона буде, не буде підкріплена. Я думаю, що, що треба зробити сьогодні для того, щоб МВС працювало ефективно? Ну, по-перше, перше – це зарплата. Безумовно. Не може працівник міліції працювати за 2300 гривень і стояти на дорозі там, чи бути дільничим інспектором і так далі. Безумовно, це спонукає його на різні, скажімо, зловживання, там, різні соблазни і так далі. По-друге, закон про міліцію. Міліція дуже серйозно в нас зацентралізована. Я мав розмову із міністром, із колегією, і, на мій погляд, сьогодні потрібно думати про муніципальну міліцію. Якщо ми сьогодні із органів місцевого самоврядування питаємо про все, починаючи від тепла, сміття, і електрики і все інше, і забезпечення міського транспорту, міського життя, то мер повинен нести відповідальність і за громадську безпеку. Тобто дільничі інспектори міліції, які мають повноваження, відповідно до закону про міліцію, і відповідно до закону про місцеві органи самоврядування, вони повинні допомагати сьогодні. Якщо в нас написано у присязі, що служу українському народу, то цей працівник міліції, якщо він працює на периферії, скажімо, в районі, то він повинен служити оцьому ж народу там, там. На жаль, сьогодні він служить Міністерству внутрішніх справ. Тому що його, показники, його там, значить, вся діяльність, вона чітко відслідковується по статистиці, що ти зробив. І коли йому вже кажуть, що ти не працюєш, то він починає шукати такі правопорушення, які обурюють людей. Ну, от приходять, скажімо, служба боротьби з економічними злочинами, приходять і шукають таке в бізнесі, що воно нікуди нікому не потрібно. Він, по-перше, обурює, по-друге, він мішає працювати малому і середньому бізнесу, третє, він якимось чином, значить, звітує там перед своїм центром. Тобто, децентралізація. Тому, до речі, Міністерство внутрішніх справ планує до 2015 року створити національну поліцію. От ну, передбачено для того, щоб створити національну питання. Поліцію, я не знаю, як буде називатися, чи просто поліція, чи національна поліція, чи якось інше. От національна поліція буде істотно відрізнятися від сьогоднішньої все міліції залежно української? Все залежно не від вивіски, назви все залежить, звичайно. А залежить від змісту. Від наповнення, від яким, змісту. Яким змістом буде наповнена діяльність цієї структури. Ну, я думаю, що Міністерство внутрішніх справ – це достатньо потужна структура, це взагалі поліцейська структура, поліцейська, яка призвана захищати. Поліс – це захищати. А міліція – це мілітаризована, це мілітаризація, скажімо, відповідно якої частини людей. Тому що поліція – це в всьому світі, я думаю, що ми до цього прийдемо. Але треба наповнити зміст тим, щоб поліцейський
був забезпечений всім необхідним. В першу чергу, він повинен бути захищений державою. В другу чергу, він повинен бути, туди повинен бути такий підбір, щоб морально, етичні якості його співпадали з поглядами людей. Люди хочуть, яку міліцію, яку владу люди хочуть. От люди хочуть, люди ж вибирають владу. Люди вибирають президента, а президент віддає цю владу частково міністрам і всім іншим, бо це ж влада людей. От. Тому нам треба дуже серйозно попрацювати. Міліція повинна бути не такою, як зараз є. Вона є. Дуже багато працює там високоорганізованих, порядних людей. Але оця бідність в матеріальному, технічному, фінансовому забезпеченні, вона не може бути, давати якісний продукт, якісний результат роботи. А якісний продукт – це безпека людей на вулицях, це безпека дітей, це боротьба з розкриттям злочину. Це перше. Друге. Треба переробити інструкцію по обліку злочинів. Що це означає? Це означає, що є єдиний облік злочинів, який ведеться Міністерством внутрішніх справ. Сьогодні Служба безпеки України має свій якийсь там облік. Я не знаю, де вони реєструють ці всі правопорушення, які в них є. У нас взагалі закрита структура, вона повинна бути більш відкритою і так далі. І а що для цього потрібно? Напрацювати відповідний законопроект чи як? Яка принципова ситуація сьогодні повинна бути? Від скоєння злочину до його розкриття і далі до судового вердикту повинно бути якнайкоротший термін. Тому що, а у нас сьогодні зазвичай як це відбувається? Тому що це не тільки каральна політика держави, а це виховуюча, виховна роль. Задача не в тому, щоб людину засудити і віддати її на місця покарання, а для того, щоб на її прикладі виховувати других. Це повинно бути. Якщо це тягнеться роками розслідування, воно в пам'яті людей стирається, і навіть якщо це виїзна сесія, скажімо, часто буває виїзна сесія десь в регіоні, виїжджають в населений пункт, то воно забувається, тому що вже були інші злочини, були інші порушення. Тобто ефективність залежить від короткості, короткосрочності. Це треба зробити як не. А для цього треба декриміналізувати деякі види правопорушень, тому що дуже, скажімо, Державна служба з економічними злочинами, боротьби з економічними злочинами. Це в минулому БЕП, БХСС, боротьба на російській мові, боротьба з хищеннями собственності і спекуляцій. Державної власності немає, соціалістичної собственності немає. Спекуляції немає. Значить, цю службу треба перетворити на таку, яка б могла вести сьогодні боротьбу із корупцією. Тобто, якщо питання далі буде у вас, я так розумію, що далі питання буде у вас про Національне бюро розслідування. Це як другий етап реформування правоохоронних органів. Я це пропонував. І в свій час, я коли ще в тому скликанні я працював в комітеті, то я писав докладну записку президенту і казав, що на базі нинішнього управління по боротьбі з організованою злочинністю МВС, який має потужне напрацювання, який має архіви, який має обліки, який має все, де на обліку всі авторитети, всі, значить, там, ну, все, що робиться, береться туди на облік, і, в принципі, там картина. На базі його створити Національне бюро розслідування або Державне бюро розслідування. От сьогодні ведуться мова стосовно назви державне, антикорупційне. Тому що якщо хтось думає, що там будуть виділені громадні кошти на те, щоб створити щось нове, невідоме, то ця структура вже відома. Вона має міжнародні зв'язки, вона має з такими службами, як італійська ДІО, як Бюдискримінал Амт, як Федеральне бюро розслідування США, вона має напрацювання з Інтерполом і так далі. Це дуже потужно. Я би зробив на базі її, і не треба відповідних затрат, не треба великих нічого, на те, що в тому, в межах того фінансування, яке сьогодні є, туди забрати і перевести БЕП, включити, щоб вони займалися, там, хай буде відділення по боротьбі з корупцією, і Головне управління по боротьбі з організованою, реформувати його, трансформувати його в Національне бюро розслідування. Службу, така служба, як боротьба з корупцією, служби безпеки, її треба упразнити, скоротити. Це не її функції взагалі. От. І для того, щоб був надзор державний, да, за законністю з боку прокуратури, повинен бути спеціальний перший заступник генерального прокурора, який тільки займався цією проблемою. Без прокуратури ми не обійдемося. Все одно нагляд повинен бути.
державний за законністю. От таким чином модель можна намалювати і можна зробити от таку структуру. На жаль, поки це все, значить, там хто там буде, да, там хтось під себе, хтось там вирішує. А час йде, і сьогодні страждає справа. А загалом, от, на вашу думку, як сьогодні можливо, ну, той чи інший законопроект, закони, документи, як загалом викорінити отаке хабарництво, яке характерне для нашої країни? Що потрібно для цього зробити? Корупція, корупційні тих чи інші схеми. Хабарництво, яке існує. Допоможе створення тих чи інших органів, все-таки боротися із цим? Я ще раз кажу, що правовими, адміністративними, каральними заходами ми хабарництво і взагалі зловживання, яке пов'язано з корупцією, це зловживання і інші її форми. Значить, ми не викорінимо. Повинна бути прозора економіка. Основа організованої злочинності і корупції – це є тіньові кошти, яких дуже і дуже багато. Це укриття доходів від оподаткування, це незареєстровані цілий перелік, значить, об'єктів, які працюють у тіньовому оберті. Повірте, що із зарплати хабар, скажімо, 20-30 тисяч, які сьогодні виявляються, ніхто не понесе, бо їх просто нема де взяти. А коли є надходження від тіньової економіки, які дуже великі, да, безумовно, і тільки економічними методами, коли ми зможемо, ну, скажімо, запровадження карток, банківських карток кругом, да, щоб був безготівковий обіг. Це нормально. Зроблення, значить, так, щоб, ну, банки, мабуть, це банківська таємниця, туди доступу немає, але теж. Я би, скажімо, як Казахстан зробив. Вони зробили фінансову податкову амністію. От, скажімо, до 31 грудня 2013 року, значить, всі заявили, хто скільки має коштів, задекларували. Ніхто не питає, де ти взяв ці кошти. Все одно ж вони є. Сьогодні ви знаєте, що сьогодні дуже багато коштів в національній валюті, в іноземній валюті в нас є. Якщо ми це зробимо, 10% держава повинна з цього забрати. Але ж після того, вже якщо ти заявив, і десь тебе опять появиться кошти, вже повинно всі відслідковуватися. Зараз це поки не відслідковується. Ну, от у нас є одна із пропозицій на базі національної поліції створити фінансову поліцію. От настільки би дієвим такий механізм? Фінансово, якщо я вам хочу сказати, що фінансова поліція – це, скажімо, на зразок того, що у нас сьогодні є податкова міліція. Я би ніколи не відривав би податкову міліцію від податкової служби. Тому що аудит, ревізори, всі служби, які працюють сьогодні, самі інспекції в районах, в областях, вони мають дуже багато інформації і матеріалів, якими вони обмінюються, в рамках одного відомства обмінюються. І ця служба повинна бути, на мій погляд, в податковій службі. Тобто Міністерство доходів і зборів сьогодні. Відірвати її звідти і перевести її, скажімо, в систему МВС, це означає, що МВС загрузить цю службу своїми програмами. Якими своїми програмами? І вона не буде відслідковувати ті процеси, які сьогодні проходять. А це сьогодні головне. Сьогодні якраз за допомогою податкової служби ми можемо виявляти тіньові потоки. Сьогодні податкова служба, сьогодні в цьому світі платять податки, і це святе, і це повинно бути в кожній країні. Тому я думаю, що її треба залишити, ну, бажано було б залишити так, як вона є. Може її трохи переформатувати, якимось чином може назвати поліцією. От, ну, вона повинна бути там. І реформування правоохоронних органів, безперечно, означає реформування прокуратури. Відповідний законопроект на розгляді зараз Венеціанської комісії, і 11 жовтня має бути вердикт. Сьогоднішній закон, який посилює гарантії незалежності суддів, який був підтриманий Верховною Радою, його вже встигли назвати, як він передбачає здійснення революції в українських судах. Чи можна очікувати від законопроекту про прокуратуру такої ж самої революції? Що передбачає цей документ? Я думаю, що да. Я думаю, що прокуратура як наглядовий орган, як вищий наглядовий орган держави, безумовно, є гарантом, в першу чергу, захисту законних прав людей.
вона завжди повинна виступати з точки зору захисту громадянина і, безумовно, інтересів держави. І думаю, що закон, який зараз проходить Венеціанську експертизу Венеціанської комісії, ми потім подивимося, але я думаю, що це все направлено на зменшення, скажімо, функцій самої прокуратури по розслідуванню кримінальних справ, по загальному нагляду і таке інше. А взагалі, безумовно, прокуратура залишається як гарант законності в державі, тому що ніхто інший цього не може зробити, немає другого органу. Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це був Микола Джига, народний депутат України, заступник голови комітету з питань боротьби з організованою злочинністю та корупцією. Ми говорили про реформування правоохоронних органів в Україні. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.